пан Віталій вирішив підбити, підговорити, як це сказати українських підписників. Навіщо обмана? Олександр Васильович і так розповідає все, що є. На старому каналі є вебінари, присвячені каркасніку. Так, російськомовні вебінари «Комфортний каркасник» на сьогоднішній день дійсно закриті, немає доступу, бо до всього російськомовного контенту я обмежив доступ. Тому що я не хочу, щоб російськомовні мали доступ до мого контенту. Я маю на це право? Маю. От, тому не хочу. Я багато разів казав, що моя праця, вона присвячена людям. На жаль, як показало життя, треба обмежувати коло спілкування. Тому що, на жаль, не всі, хто пише, розмовляє, люди виявились людьми, так скажемо. Майже з 300 тисяч підписників на старому каналі, лише троє підписників під час вторгнення запитали, все ли зі мною в порядку. Троє з 300 тисяч. Тому, коли мені там кажуть, що я там звізданув або ще щось, друзі, ви знаєте, я, напевно, відношусь все ж таки до тих людей, котрі реалістично дивляться на людей, розуміють, що це, як це. От, і незважаючи на все це, знаючи, що таке люди, хто вони, на що вони здатні, незважаючи на це, я все одно продовжую цю працю. Все одно продовжую допомагати, ділитися досвідом, підказувати і так далі. Тому що я вважаю, що якщо навіть серед моїх підписників з 300 тисяч було 3 людини, воно вартувало того, щоб я на протязі 11 років допомагав будувати будинки. Я вважаю, що вартувало. От, тому так, можна підбивати, але правила доволі прості. Якщо за це питання голосують, я розповідаю. Все. Да, якщо я покажу дуже багато креслень або дам інформацію, котра мені дуже дорого коштувала, я її закрию лише для спонсорів. На сьогоднішній день там біля 10 вебінарів закрити лише для спонсорів. Так, тому що я вважаю, що та інформація заслуговує того, щоб мене підтримати. От, тому немає ніякої проблеми, я чудово розбираюся в каркасних технологіях. Знаю їх, можу розповісти. У нас були проекти з каркасними технологіями, у нас були будинки, котрі ми ремонтували, робили оздоблення і так далі по каркасним технологіям. Тому не треба казати, що я не знаю цих технологій. Я їх знаю, мені є що розповісти. От, з приводу полюбити. Я не люблю технології, розумієте? Я люблю своїх дітей, я люблю своїх песиків. От, кохаю дружину, все. А технології, матеріали мені любити не треба. У мене нема такої потреби. Тому що я використовую матеріали для того, щоб покращити життя своїх замовників, людей. Щоб їм жилося більш комфортно на цій землі, щоб вони використовували їх більш раціонально і так далі. Тому у мене до всіх технологій, до всіх матеріалів чисто інженерний підхід. Я багато разів казав, не існує поганих технологій і поганих матеріалів. Є безтолкове їх використання. Це. І цю мантру я вже повторюю більше 10 років. Так, зрозуміло? Окей. У мене сарайчик збудований по каркасній технології. У мене параша збудована по каркасній технології на цій ділянці, у мене ще одна параша збудована по каркасній технології, у мене є маленький гостєвий будиночок по каркасній технології, так називаємо фінський будинок, котрий, знаєте, будували після війни, вони розробили будинки щитові. Оце була геніальна технологія. Оце геніальна технологія. І у мене отакий от будиночок, ми придбали ділянку, він там стояв такий перекособєнений, з прогнившою кришею, з прогнившою підлогою. Я сам все це ремонтував, робив. І там зараз вийшов дуже класний, затишний гостєвий будиночок. Там іноді гостюють тих, кого ми любимо. Там маленька кімнатка, маленька кухонька от на цій ділянці. Каркасний будинок. Все, будь ласка. Тобто я користуюсь каркасними технологіями у себе на ділянках. Користуюсь. Немає ніякої проблеми.